Відсьогодні Київ частково закрили для проїзду вантажівок. У години пік рух автошляхами міста обмежили для автомобілів завважки понад 4,5 тонни. Поки що всіх зупиняють лише на Житомирській трасі, на під'їзді до столиці. Докладніше – Магда Кривов'яз. Від самого ранку на Житомирській трасі черга фур. На кількох блокпостах поліцейські зупиняють усі вантажівки на під'їзді до столиці. Чому стоїмо, не знаю. Від сьогодні з 7 до 10 ранку та з 5 до 8 вечора ваговози в місто не пускатимуть. За даними Київської адміністрації, щогодини до столиці в'їжджає 20 тисяч фур, а це істотно позначається на трафіку та й на якості повітря. Проте водії такі обмеження вважають недоречними і скаржаться, сьогодні це ускладнило їм роботу. Зараз зібралася таку кількість транспорту і зараз із усіх сторін Києва врине в Київ. Що з того вийде, який толк? У мене розрахований час, мене забрали годину часу. Що я тепер маю зробити? Як я маю доїхати, доставити товар і доїхати до митниці? У мене закінчиться час роботи, я не доїжджаю. Доволі таке неприємне обмеження, тому що є сроки, потрібно бути на об'єкті в определені години, і тепер все появляться проблеми. Ось водії легковиків таку ініціативу підтримують. Отлична затея, наконец-то услышали. По окружной їздити невозможно. Каждый день, даже в обед пробки. Фури нарушают, аварий миллион. Я думаю, це класно, тому що ці фури заважають, із-за них весь час пробки. На мою думку, я б взагалі їх в місто не впускав. У КМДА пояснили, поки що стежать за ситуацією і за необхідності готові переглянути умови обмежень. Сподіваються, таке нововведення покращить ситуацію із заторами в столиці. Київ, на жаль, є транзитним містом. Без великої окружної дороги, яка б відвела весь потік від Києва. І весь транзит з Європи, з Одеси і таке інше, йде повз Київ. І тому транзит отримує транзит, а кияни отримують затори. Впродовж одного тижня ви побачите, що водії будуть знати, що треба попасти в місто або до 7 ранку, або проїжджати з 11. Поки що в'їзд для вантажівок перекривають лише на Житомирській та Бориспільській трасах. Згодом планують зупиняти ваговози і нарешті під'їздів до міста. Магда Кривяз, Василь Синіцин, новини, телеканал Інтер.